У Памплоні в заключний день фестивалю «Сан-Фермін» під час забігів із биками постраждало ще 5 людей. Серед них 23-річна громадянка Австралії. Вона отримала травму грудної клітки після того, як її збив бик. Наразі про стан жінки нічого не відомо. 4 інших відбулися порізами та забоями через падіння. Нагадаю, напередодні в забігах биків у Памплоні постраждала рекордна кількість людей. Щонайменше 21 учасника госпіталізували.